Одна людина загинула, ще 19 поранені унаслідок атаки на Харків. Напередодні окупанти вдарили по житловому мікрорайону, практично в центрі міста, новим видом боєприпасу. Авіабомбу скинули з тактичної авіації з території Білгородської області. Світлана Шекера про наслідки далі. Два потужні вибухи пролунали напередодні приблизно о 16-й. Місце влучання у житловому кварталі. Один з боєприпасів поцілив біля житлових п'ятиповерхівок. Зразу взрив, грохот, і от це от тріск. І все, діти закричали, я з дітьми вдома. Ми перепугалися, я взагалі не знаю, що тут. У нас газову трубу вирвали і на балконі вікна. Чоловік, який саме їхав на велосипеді біля під'їздів, загинув на місці. Йому було 59. Багато постраждалих. У Владислава рана на голові. Стічка в голові, тут, або від стекла, або травми, непонятно. Ну, говорять, зашивати треба. Тут розберусь, потім що поїду зашивати. Я вийшов посмотрети, що з машиною. Хлопець каже, із дівчиною саме були вдома, і все сталося миттєво. Тишина, а потім просто шипіння, потемнення, пиль в очах, жжение в голові. По голові прилетіло. І все, підриваємося, світ, ну, трошки пиля сіла, світ побачили. Начали вибігати в коридори, окна повилітало, все повилітало, двері повибивало. Животних жалко, непонятно. То ли прибило, то ли убежали. Я вийшов зразу, труп лежав. Поранень зазнали 19 людей. З них четверо діти. Найменшому постраждалому лише 3 місяці. Експерти дістають залишки снаряду з вирви біля будинку. Цього разу по Харкову вдарили новим видом зброї. Влучання, відповідно, попередньо керованого боєприпасу. Це новий тип, який раніше по території міста Харкова не застосовувався. Це не КАБ. Попередня дистанція роботи біля 90 кілометрів цього боєприпасу. Він менший за КАП, однак руйнівна сила досить серйозна, досить фактично потужна. Я думаю, що це було просто якесь або випробування, да, на цивільному населенні міста Харкова. Ось таке цинічне. Пізніше експерти з'ясують, це був боєприпас УМПБ Д-30, плануюча авіабомба, яку скинули з літака тактичної авіації. Російські військові за попередніми даними з території Білгородської області застосуванням винищувача здійснили пуск уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів калибру 30 см по місту Харкову. Унаслідок двох ударів пошкоджено 18 житлових будинків та дитячий садок. Вибито 800 вікон. Людям із пошкоджених будинків запропонували переїхати до гуртожитків. Відновлення триває. З Харкова Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.